Переповнені лікарні, брак місця, потреба кисню – це проблеми, з якими мають справу Васильківській центральній районній лікарні. Лікарі працюють в надважких умовах, але державної підтримки немає. У медзакладі підняли питання щодо причини, чому вона не є опорною, адже щодня рятує тисячі життів. До лікарні завітали наші журналісти і з'ясували, як ситуація розвивається наразі. У центральній районній лікарні Василькова 65 ліжок, відведених для хворих на коронавірусну хворобу. У реанімації на даний момент перебуває 8 людей, але їхня кількість збільшується. Завантаженість інфекційних місць – майже 100%. На сьогодні постало питання зробити сусідні корпуси лише для хворих на COVID-19, адже динаміка захворюваності кожного дня збільшується. Розраховують лише на бюджет самоврядування. Адже розумієте, щоб медичний працівник, щоб лікар, медсестра, медична сестра чи навіть та санітарочка працювали і повністю себе віддавали на роботі, вони повинні знати, що держава про них дбає, що вони, коли закінчиться місяць, отримають заробітну плату. Звичайно, хотілося б, щоб ця зарплата була більш достойна, чим є вона на сьогодні. Розуміємо, що ми живемо не в окремому десь державі, ми живемо на Україні, яка має масу проблем. І їх треба вирішувати. Але ще одна проблема, з якою тут стикнулись – суттєва нестача кисню. За словами лікарів, більшість пацієнтів потребують кисневої підтримки, але її не вистачає, бо постійно збільшується кількість ковід-ліжок. Крім того, як зазначає головна лікарка, вартість кисню збільшилась. Минулого року ціна становила 3,6 гривень, а зараз – 14. Хворому не поясниш, що в тебе не буде кисню. І все-таки отримали якісь кошти, і ми стараємося закупити. Щоб я сказала вам, що 100% забезпечень, мабуть, це буде неправильно. Але процентів на 80 ми забезпечимо наші пацієнти. З метою визначити проблеми лікарні і допомогти, до медзакладу навідалась народна депутатка та лідерка політичної сили «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона наголосила, питання Васильківської лікарні необхідно вирішувати з міністром охорони здоров'я. Під час зустрічі лікарні подарували апарат ШВЛ, антибіотики, засоби дезінфекції, маски та апарат для зволоження кисню. Саме тут є кричуща ситуація, коли лікарня обслуговує понад 150 тисяч мешканців, не тільки Василькова, а й всіх населених пунктів навколо. І це не є опорна лікарня, і фінансування недостатнє. І взагалі є питання, чи буде ця лікарня існувати вже через півроку чи ні. Ця лікарня сьогодні недофінансована, нема можливості купувати КТ, МРТ, інші засоби, які дуже необхідні сьогодні для того, щоб дати можливість достойного медичного обслуговування населенню. І тому Юлія Володимирівна, почувши про це, захотіла особисто приїхати, поспілкуватися. Що проблеми, з якими сьогодні стикається кожна людина кожен день, вони штучні. Тому що у нас відбирають фінансові потоки. Якщо ми, як народ, як нація, не усвідомимо, що з нами роблять, і не почнемо захищатися, а захист у нас один – це розуміти, що відбувається, донести до всіх, хто це не розуміє, і якось це поміняти. За оцінками експертів, Україна потребує серйозних змін у медицині. Необхідно продовжувати та покращувати медичну реформу, оскільки тільки так можна забезпечити справді якісне надання медичних послуг. Система має функціонувати збалансовано, кажуть працівники медичної галузі. А для цього потрібно задовольнити інтереси як пацієнтів, так і медичного персоналу. Анастасія Кунта і Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут».